З одного боку працює техніка, з іншого – за лопати взялися люди. Спільними зусиллями вони готують місця для висадки великих саджанців лип. Поруч із дорослими активно працюють і діти. Не складно копати? Ні. Чому вирішив долучитись до акції? Ну, щоб дерева росли, і коли росли дерева, це дуже красиво. Протягом 3 років тут облаштовують сквер, уклали доріжку, встановили лавки та висадили 70 дерев. Нині зелені стане ще більше, адже понад 150 лип доповнять картину. Мы находимся в скверике, который находится между 108-й школой и домом Хорятское шоссе 42. Это совсем молодой скверик, который мы сделали за несколько дней, за несколько лет. Здесь находится около 20 домов 10-этажных, где живут и работники заводов, работники предприятий города, работники разных сфер жизнедеятельности города. И вот этот кусочек зеленого рая и свежего воздуха будет дополнительное удовольствие к прогулкам по этому скверу. Побачила пост з озеленення Хортицького району у соціальних мережах Марія Остапенко. Дівчина вже не вперше долучається до екоініціатив. Прошлую суботу сажала возле обласної больниці. Ми висадили 5000 кустів і деревьев. Було дуже цікаво. Я думаю, це дуже полезно, тому що все-таки растіння, в принципі, полезні для общества. Вони іздають такі полезні вещества, які допомагають краще дихати людям. Учасники акції сподіваються, що цей сквер стане зеленим серцем району. А сприятиме цьому громадська спілка «Зелений центр Метінвест». Это 150 больших лип хорошего качества с закрытой корневой системой. Мы выбрали и определились с этим местом вместе с администрацией. И я более чем уверен, что в дальнейшем это место будет любимым сквером жителей этого микрорайона. Здесь будет кипеть жизнь, здесь будут гулять родители с детьми, пожилые люди. Но мы, в свою очередь, можем с уверенностью пообещать, что в дальнейшем этих высадок и озеленения мы будем заниматься еще больше. Кіра Овес, Іван Дем'яненко, ТВ5.